Слава Україні, слава ЗСУ. У мене постійно всюди, де б я не був, запитують про Курську операцію. Знаєте, дуже хочеться подякувати вам за довіру. Мені дуже приємно, що ви цікавитесь моєю думкою. Зараз я вам розкажу те, що сам знаю. Хочу почати з того, що хто б там що не казав, але Курська операція дуже серйозно сплутала карти росіянам. Дуже серйозно. Тут уже ніякі дивані експерти, знатоки нічого сказати не зможуть, тому що факти вичу прямо. Більше скажу, бо обіцяна рашиками мною ходовочка знову провалилася. І Путіну приходиться перекидати війська зі сходу на Курщину. Тим самим темп наступу орків падає, падає і падає. І оркоблогери вже критикують російський генштаб, на чому тільки світ стоїть. Отак і виходить. Нежданчик такий для них, знаєте, від Збройних сил України. Зараз, вже проаналізувавши ситуацію, можна з високою долею вірогідності сказати, що російські агресори планували наступ на Сумську область. Це після того, як вони вторглися з півночі на Харківщину. Але їх плани були зруйновані операцією Збройних сил України в Курській області. Тобто ми пішли, опередили события і пішли на Курськ, не давши їм наступати на Суми. Це високий показник, я вам скажу, розуму. Не тільки розуму, а й креативності наших Збройних сил України. Я говорив і говорив, я не втомлююся дякувати і казати, що наші Збройні сили найсильніші, наша армія найсильніша в світі по духу. Я не втомлююся це говорити, я говорив і буду це говорити. Бачите, все так, як я казав, не треба панікувати. Візьмемо паузу, і ситуація заграє новими фарбами. Точно так і сталося. Я тепер вам скажу, що у нас попереду іще є знову неочікувані ходи з боку Збройних сил України. Сумно не буде нікому. Я вам точно обіцяю. Трішечки терпіння і все знають. До того ж, нас знову продовжують радувати наші кулібини, скажімо так, виробники зброї. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться в соціальних мережах, в Ютубі є кадри випробування вітчизняних керованих авіабомб. От подивіться. І там є на що подивитися. Особливо тоді, коли знаєш, куди їх направлятимуть і куди вони полетять. Бо, чесно кажучи, щось ми вже зачекалися. Феєрверку у рашиків. Вони шкурять, де попало, а потім крайніх шукають. Тож про авіабомби хочу ще вам сказати. Як на мене, то ці запуски означають, що вони вже перебувають на етапі випробування. І зовсім скоро, як то кажуть, оркам буде весело. Щось мені підказує, що наші зразки будуть краще за російські. І в дальності, і в лучності, в усьому будуть краще. Я вже казав, у росіян не вийде так просто безкарно, безкінечно користувати своїми перевагами по різних видах зброї. Ну не вийде. Бо українці дуже придумкуваті, знаєте. Ми це ж Україна, а українці, коли припече, можуть зробити дуже великі речі, про які кацапам навіть не снилося. От побачите, прийде час, і ми, я впевнений, ми досягнемо з ворогом паритету і по кабах, і по снарядах, а далі справа дійде й до ракет. І будемо ми найсильніші, повторюсь, найсильніші по всіх фронтах. І наостанок, хочу сказати, що хто б там що не говорив про нашого президента, але наш президент просто робить неймовірні речі. От недавно Володимир Зеленський знову додав такої інтрижки, знаєте, заявивши про старт виробництва зброї в підземних цехах. Ви розумієте, що це таке? Він напряму не сказав, але я не здивуюся, якщо це значить, що запущені серійні вже лінії, зразки зброї тепер масово будуть вироблятися подалі від людських очей. І я вважаю, що це правильно. З багатьох причин правильно. Ну а про Путіна? А що тут скажеш про Путіна? Не ту країну Путін обрав для свого бліцкригу, знаєте. Ну справді, був же вибір. Білорусія, ідіть куди-небудь, в будь-яку сторону. Ну, визнаємо чесно, були такі країни, де росіян набагато більше, ніж у Києві.
Так туди йди, випробуй свою гібридну війну. Не поспішай з парадом на Хрещатику. Але ні, дідушка вже в літах, але захотілося під занаві здивувати світ. Пройти парадним маршем 1000 кілометрів, перелякавши захід. Змінюючи правила гри, звісно, ну, є ж якісь домовленості кров, ну він на все плював. Ну хай кортить. Бо вже в 22-му році стало зрозуміло, що проєкт провалено. Ніхто не взяв Київ за 3 дні, ні за 2 тижні, і взагалі не візьме. Знаєте, завданням українців було не зламатись, і ми не зламались. І мало того, ми гідно витримуємо все те, що на нашу землю несе ворог. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що в Україні є плани по розширенню виробництва зброї. І не тільки зброї, запуску нових ліній в Україні. І саме це каже про неможливість капітуляції України. Це говорить про готовність грати вдовгу. І це ще велике питання, чи доживе Путін до післявоєнних мирних переговорів, яких він так прагне. Тобто, хочеться сказати те, що повторюю постійно. Бережіть себе, бережіть рідних, бережіть Україну. Донатьте і допомагайте Збройним силам України. А головне, не вірте російській пропаганді. Слава Україні, слава українській нації і російській федерації. Слава Україні!